Бранець Кремля Станіслав Клих оголосив голодування. Таким чином він хоче привернути увагу нової влади в Україні до визволення з російських застінків українських політв'язнів. Тим часом родичі загратованих Кремлем українців звернулися до президента Володимира Зеленського з вимогами створити посаду уповноваженого з питань визволення бранців Кремля і внести у Верховну Раду проект закону, який би передбачав державну допомогу родинам політв'язнів. Про все докладніше Вікторія Аблязова. Бранець Кремля Станіслав Клих відмовився від їжі на знак протесту через нелюдські умови тримання у російській в'язниці. Про це він розповів матері під час телефонної розмови. Зі сльозами вона розповідає, син у відчаї і більше не хоче жити. Мати намагалася відмовити Станіслава від голодування. З ним розмовляла по телефону. І він мені теж сказав, що мама, я об'явив голодовку. Я кажу, яка причина? Він каже, яка причина? Дуже погано себе почуваю. І каже, за нас забули зовсім, щоб вже, може, і увагу привернути до себе. У березні 2014-го Станіслава схопили у Росії. Спочатку звинуватили у непокорі поліції, а потім у вбивстві російських військових у Грозному в 94-95 роках. Сторона обвинувачення не надала жодних доказів, що він взагалі був у Чечні. У 2016-му його засудили до 20 років ув'язнення разом із ще одним політв'язнем Миколою Карпюком. У цій же абсурдній справі проходить і екс-прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За версією російського слідкому, вони разом воювали у складі міфічного карального батальйону «Вікінг» у Чечні. Несе Галя воду, коромиш вогниця. У тюрмах окупованого Криму, підконтрольній російським бойовикам частині Донбасу та Росії, нині майже 2,5 сотні наших політв'язнів. Їх повернення додому рідні чекають роками і поки що марно. Аби новий президент Володимир Зеленський сприяв їх звільненню, родичі політв'язнів та правозахисники звернулися до нього з проханням призначити уповноваженого з питань визволення бранців. Підписався під цим зверненням і брат політв'язня Євгена Панова Ігор Котелянець. Його брата за надуманими звинуваченнями у плануванні диверсій на півострові засудили до 8 років колонії. Вже 3 роки він за ґратами. Що ми попросили президента? Перше – це призначити людину, уповноваженого президента з питань звільнення заручників, яка би зайнялася, перше, підготовкою стратегії про звільнення, написала би і дала би всім зрозуміти, що потрібно зробити для того, щоб звільнити українських заручників. По-друге, створила би перемовний майданчик міжнародний, на який погодилася би також і Росія. Правозахисники підготували проект закону, який би визнавав політв'язнів заручниками та дозволяв би надати державну підтримку їм та їх родинам. Пропонують вони створити координаційну раду, яка б об'єднала усі зусилля держави і громадських організацій у справі звільнення наших бранців. Что касается законопроектов, эти законопроекты были разработаны. Один из них, который по Уголовному кодексу изменения, он уже есть в парламенте. То есть его нужно поставить на порядок денный и проголосовать на сессионном заседании. Что касается уполномоченного и координационной рады, это вопрос администрации президента, который решается соответствующими указами. В принципе, подготовить такой указ – это несколько дней юридической работы и просто подписать, принять это президентом, и он вступает в силу. Родичі політв'язнів наразі чекають на відповідь глави держави. Сподіваються, що обіцянки Володимира Зеленського розпочати своє президентство із звільнення військовополонених і заручників Кремля – не просто слова. Не ми почали, але нам цю війну закінчувати. І ми готові. Готові до діалогу, але я уверен, что первым шагом для начала этого диалога станет возвращение всех украинских пленных. Вікторія Аблязова, Ислям Пінка, Заман, АТР.